Кімната із видом на мальовничу річку. Думаєте, це про курорт? Але до певної міри це так і є. Усі підопічні будинку милосердя тут і відпочивають, і отримують лікування, смачно харчуються та займаються своїми справами. Павло живе у одній із сонячних кімнат закладу вже кілька років. Полюбляє дивитися телевізор, улюблений серіал про Роксолану. Каже, однозначно, йому тут краще, ніж будь-де. А потрапив сюди через раптовий випадок, що перевернув його життя. Со мной случилось 10 лет назад такая история. Спал ночью, проснулся в уборную, два шага сделал и упал. И отобрало полностью все. Потом меня брат отвез в реабилитационный центр гигиенический. Там выходили, 5 лет пробыл там. Потім повернувся до Кривого Рогу, з дружиною розлучився, дізнався про будинок милосердя і вирішив жити тут. Донька часом провідує, а тут і медики завжди можуть допомогти, та й взагалі є кому доглянути, підтримати. Задоволені, що живуть у цьому спільному будинку і інші його мешканці. Мені 82 роки, проживаю в Домі милосердя около 15 років. Тут мені подобається. Мені подобаються сотрудники, вони заботливі. Діє будинок милосердя уже 15 років. Його мешканці повністю забезпечені одягом, взуттям, засобами реабілітації. Це візки, милиці, чотириразове харчування, постійний медичний супровід та профілактика. Кожен може знайти заняття для душі, кому книги, кому ігри. Хтось надає перевагу ароматичному релаксу, а комусь до душі – перегляд фільмів. Для того, чтобы попасть в Дом милосердия, этими вопросами занимается Управление труда, социальной защиты населения того района, где проживает человек. Дается определенный перечень документов, которые необходимо собрать. Это совсем несложный перечень документов. И потом это все рассматривается комиссией горосполкома. Выдается путевка. Согласно этой путевке мы принимаем жителей к себе в Дом милосердия. Тут працюють переважно жінки. У кожної добре та чуйне серце. Це ті люди, які ежедневно, ежеминутно, ежесекундно допомагають нашим жителям. Починається це, знаєте, як в бытовому плані. Проснувся чоловік, покупався, переодіться. На сьогоднішній день у нас проживає 47 чоловік, 35 чоловік – це лежачі люди. Это те люди, которые нуждаются в обслуживании дополнительного персонала, то есть они сами не могут себе помочь. Неважливо, як називається посада, кожна з працівниць центру і терплячий слухач, чи цікавий співрозмовник і надійне плече, якщо своїх сил не вистачає. Вони і рятівниці, коли необхідна медична допомога. Вони розрада та підтримка, коли почуваєшся покинутий усім світом. Саме вони замінили одиноким людям найрідніших – сім'ю. Это очень сложно работать с людьми. Быть работником социальной сферы – это действительно призвание. Я могу сказать про свой коллектив только положительные отзывы. И мне очень приятно каждое утро приходить на работу. Я трепетной душой ухожу домой, но я ухожу всегда спокойно, потому что я знаю, что на тот период, когда меня нет на работе, все люди находятся на своих местах. Будинок милосердя готовий прийняти ще близько півсотні людей, які потребують допомоги та підтримки. Для кожного тут знайдуть добре слово та дружнє плече. Юлія Стахарська, Андрій Абрамов, постфактум.